колишньому керівникові головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Одеській області Віктору Федорчуку повідомили про підозру у службовій недбалості. За інформацією слідства, колишній посадовець, будучи відповідальним за здійснення державного нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки, неналежно виконував свої службові обов'язки, що спричинило тяжкі наслідки окремим громадянам та державним інтересам. Внаслідок його злочинної недбалості, системного невиконання своїх персональних обов'язків та неналежного контролю за діями підлеглих протягом 2019 року на території Одеси сталося 3 масштабних пожежі, через трагічні наслідки яких загинули люди. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Більше інформації дізнаємось у нашого наступного спікера. Це Катерина Новаклі, прес-секретар Одеської обласної прокуратури. Катерина, вітаємо вас. Доброго дня. Отож, яка інформація відома наразі, де перебуває пан Федорчак, чи є вже відомості щодо обрання запобіжного заходу? Дивіться, сьогодні прокурори обласної прокуратури тільки повідомили йому про підозру у службовій недбалості. Як ви вже сказали, за інформацією слідства, колишній посадовець, будучи відповідальним за здійснення державного нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки, неналежно виконував свої службові обов'язки, що спричинило тяжкі наслідки як людям, так і державним інтересам. Слідство вважає, що внаслідок злочинної недбалості, його систематичного невиконання своїх персональних обов'язків, які були на нього покладені, та внаслідок неналежного контролю за діями підлеглих протягом 2019 року, як ви знаєте, на території Одеси сталося 3 масштабних пожежі через трагічні наслідки, яких закинули люди. Ви знаєте, що у червні минулого року в Одеському обласному медичному центрі психіатричного здоров'я загинуло 8 громадян, а у серпні минулого року 9 людей загинули, на жаль, при пожежі в готелі «Токіо Стар». Та у грудні минулого року трагічна подія, 16 загиблих в Одеському економічному коледжі. Крім того, у вересні 17-го року через порушення правил пожежної безпеки у дитячому оздоровчому таборі Вікторія також, ви знаєте, загинули 3 дітей. Що стосується обрання підозрюваному запобіжного заходу, наразі це питання вирішується. Підозра була вручена колишньому керівнику головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Одеської області. Наскільки мені відомо, за місцем його мешкання у Кіровоградській області. Тобто зараз можна сказати, що людина знаходиться навіть не в Одесі, чи є ризики певні того, що він, можливо, буде переїжджати чи переховуватися за кордоном? Поки що зарано про це говорити. Наразі досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні займається територіальне управління, слідчі, да, територіальне управління Державного бюро розслідувань у Миколаєві. Оперативний супровід здійснювався співробітниками УСБУ в Одеській області. І ми плануємо найближчим часом вирішити питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Що саме і коли саме, трошечки пізніше вже будемо конкретизувати. Можу сказати, що хід розслідування цієї справи, оскільки вона є резонансна, знаходиться на особливому контролі у керівництві обласної прокуратури. Дякуємо вам. Чекаємо нової інформації, як будуть розвиватися події. Нагадаю, з нами була на прямому телефонному зв'язку Катерина Новаклі, прес-секретар Одеської прокуратури. Ну, а вже зараз ми готові приходити до нашої головної студії, де протягом наступної ефірної години ми будемо говорити на таку тему. Ринок землі перед другим читанням. Не більше 10 тисяч гектар в одні руки і безготівковий розрахунок.